Спочатку була ідея, як завжди. Потім була земля загальною площею 374 гектара, а вже далі було зонування. Була геопластика, полив і самі цікаві рослини, які би найкраще розквітали на цій землі. І отак загальна концепція виглядає так. Ми маємо показати саме красиво квітучі кущі, дерева, багаторічники, все, що є в природі. І частина з них має бути червонокнижних. Обов'язково ми хочемо показати так, що вони також не тільки мають право, а зобов'язані бути на території нашого парку. Під кожну культуру формували свій ґрунт. Це землесуміш, це десь в якихось випадках навіть повна відсутність землі була. Це був пісок, це був торф, це був керамзит, це була кора і невеличка частина землі. І навпаки, де 50% землі і 50% піску. Тобто для кожної культури ми формували свою землесуміш. І завдяки цьому я відчуваю, що по листях видно, що рослина задоволена. Ну, я не знаю сьогодні прикладів дендропарків, які могли би вижити і можна було б обслуговувати ці рослини з допомогою тільки вхідного квитка. Тому навколо будуть багато спутників. Для того, щоб вони могли підтримати сам дендропарк, основний, для догляду за рослинами. Тому що ті рослини рідкісні, які до червоної книги відносяться, ті культури, які нам потрібно буде на зиму заносити в теплиці, це все велика собівартість. Тому не так просто буде це все доглянути. Але, тим не менше, нам це подобається, нам не тяжко, і ми будемо це робити. І з кожним разом, коли ви прийдете до нас, ви побачите, що в рослині в гарному стані, і це буде просто найкраще, найвишукане, що може бути в нас. У нас, ще, крім басейна, є ще 12 малих озер. Річечка є, 3,5 кілометри довжина нашої річечки по нашій території. Але ще вона не чищена, ми також будемо наводити з нею порядок. У нас ще є час попереду багато, ви ж знаєте, парки будувалися не за рік, не за два, а нормальний парк, це, як показує історія, це 10-15 років будівництво парку. Ну, у нас такий початок, ми тільки другий рік. Тобто у нас ще попереду є час і ми зробимо його гарним парком. Не обов'язково, щоб було дуже багато дерев. Кому не вистачає вітаміна D, ласкаво просимо до нас, бо в нас багато сонця. А в звичайний парк, де дерева великі, де до нас за 100-200 років посадили, і така є можливість, ви можете сходити і в такий парк. Але до нас за вітаміном D, за емоцію, за те, щоб відчути себе вільний, побачити простір, де перед твоїми очима нема будівлі, немає гуркіту, тут птахи співають, тут аромат лаванди і троянди. І для мене це саме головне. Я шукав такого спокою для себе. І я думаю, що ті, хто співпадає, тих людей, думка зі мною, то ви відчуєте те саме, що я відчуваю. А я відчуваю себе щасливим. І вам бажаю того ж самого. Будьте щасливі.